такой классный ролик. От якщо заглянете, побачите, коли вперше. Качки і комарі, у нас ще буде і ворона. Ну, первороче вони не знають до певного часу. Поряд були наші, хлопці підібрали, обігріли, покормили, і він звик до нас. Смотрите, Зень, це, мабуть, я покажу ролик за роликом, а вам нічого ответить. Я нікуди не тікав, завжди тут з нами є. Тижня три назад почав трошки літати, ну зараз уже може облітати посадку, повертається все одно. Ні, на розвідку ще раз. Ну а так шкодить, он зараз якраз отак він і шкодить. Воду пробиває, якщо пак соком він за два рази пробиває наскрізь. Стараємось не залишати якісь речі, щоб він затягнути, потім уже не найдеш. Вони ще не думають, представляєте? І їду, вони о ньому думають, вони його чувствують хорошо. Він нами диверсії тут маленьке робить. То я думаю, ворогу б точно, якщо навчити, мог би робити диверсії. Дивись, які ти образи там. За зброєння може і пістолет потягнути. Українців рисують, що якісь злі, там, жестокі. Посмотрите, які українці ласкові. Легко. Завалить п'ятилітровку, без проблем. Гранати від нього ховають? Ну, гранати в підсумках, тому в нього доступу немає. Дай кепку. Сейчас кепку заберем. Собрал! Чим нас годують, тими моя гадує. Триразове харчування чи як ви? Цілодобово. Тільки ночі не їсть. Який позивний дали? Мавік. Мавік. Це як коптер. Думали, може, навчимо його кидати на ворогів гранати, але поки ще замалий. Клюв такий міцний, що може за палець вхопити так, що мало не буде. Котів ганяє, не дає, як це я говорю, живе і не дає ніяким іншим заходити сюди. Характер та складно, мабуть, одним словом. Ну такий кумедний, строптивий, він робить те, що йому захочеться, не те, що йому там ти кажеш або не роби, він все одно буде робити своє. Ні один росіянин ніколи не обратить внимання на птичку. Якесь приносить там його пташине задоволення. І якщо нас звідси заберуть, то ми ж не зможемо його з собою забрати. Тому є люди, які зможуть його забрати в частному секторі, в приватному секторі. Що думати про майбутньому, ви представляєте? І можуть його утримувати в деякий час. А там він підросте, я думаю, українці велике серце. До свого природнього життя повернеться.